Ці загадкові глобуси помічали в різних частинах Дніпра – і на проспекті Поля, і на площі Старомостовій, навіть на проспекті Петра Калнишевського. Проте, чи знають дніпряни, що це за сфери з дроту і навіщо їх зробили, ми вирішили дізнатися в них особисто. Знаєте, що це за глобус? Ні, без поняття. Є ідеї? Не знаю, що-то прицепили. Без поняття, мабуть, якась антена. Я думаю, це, мабуть, для спілкування. Водителі з диспетчера? Не знаю, чесно. Ні, не знаю. Ні, не знаємо. Це, мабуть, якась антена. Без поняття. Як бачимо, більшість містян гадки немає. Лише деякі здогадалися, що це антена. 11 березня одна з таких оселилась у стінах технічного музею машини часу. Сюди запросили і самого винахідника, заслуженого зв'язківця Григорія Жулинського. Завдяки його антені в кінці 70-х була вирішена транспортна проблема, що існувала через недосконалість старої системи зв'язку. Антени ці заривали в асфальт. І заїжджали карус, і там під низом була антена вікаруса, і все. Ну, все время, коли виходило зі строя, приходилось асфальт долбити. То машина проїхала, то дощ, ливень пройшов, і там десь закоротило, і все, приходилось долбити, опять асфальтувати, ну, ціле діло. Цим активно користувалися водії автобусів, просто сходили зі своїх маршрутів. Як наслідок, на зупинках утворювалися великі безстрокові черги. Антена Жолинського поклала цьому край. Завдяки їй точність інтервалів руху зросла на 40%, розповідає винахідник. Тільки він приблизився, відмітилось там і цифровому там на комп'ютер йшло, і йшло з диспетчером розговор шов водителя. І діватися їм нікуди було, вони всі були прив'язані. Пристрій швидко розповсюдився не лише Україною, а й іншими республіками Радянського Союзу. В Дніпрі антен Жулинського залишилося мало, не більше десятка, припускає Михайло Прудніков. Щоб їх зберегти, директор музею машини часу має одну пропозицію, успіх якої залежить від підтримки містян. Мы можем, как музей, изготовить такие таблички, если люди как бы активные, то можно наклеить табличку, чтобы было понятно, что это антенна Жулинского, что он в свое время помог решить проблему транспорта в городе. Станислав Пивонос, Олександр Наумов, новини 9 каналу.